ми продовжуємо знімати спецпроєкт «Свої люди» у Туреччині про неймовірних українців, бо у єдності наша сила. На вас чекає знайомство з українськими дівчатами, які мешкають у Стамбулі, яких об'єднала війна. Не дивлячись на відстань та час, вони з Україною у серці. Хош гел, Деніс. Доброго дня, ми з України. Рада вас бачити на турецькій землі, але знаю, що ви з Дніпра. І коли розумію, що то люди не лише з України, а насамперед з нашого рідного міста, стає дуже тепло на душі та легко. Розкажіть, як ви опинилися у Туреччині і чим займаєтесь? 5 років тому я приїхала в Стамбул. Вийшла заміж та вирішила і далі розвиватися в своїй професії. Відкрила дитячий корекційний центр, в якому ми допомагаємо дітям з різними обмеженнями здоров'я. 24 лютого то була та дата, яка назавжди змінила життя кожного українця. Але насправді війна в Україні триває вже 9 років. Як ви зустріли 24 лютого? 24 лютого мені зателефонував брат та промовив: «Почалося». Я взагалі не зрозуміла, що почалося, що трапилося, і коли він сказав, мій світ звалився. Я розуміла, що в нас війна, вона продовжується, але щоб так глобально. Ти розумієш, що сталося дещо, що ніколи не поверне час тому. Це був шок. Нерозуміння, неприйняття, бо я не в Україні. Перша думка, яка виникла, що я можу зробити тут та зараз у цей момент? Я знаю, що ви допомагали з гуманітарною допомогою щодо України. У вас була така якась співучасть у штабі. Розкажіть про це. Якраз у цей момент дуже сильно бомбили Харків. В мене колеги Валентина Антонівна, яка організувала спеціальний центр для реабілітації інвалідів «Право вибору», вони миттєво включилися у роботу з евакуації. Тоді це було дуже актуально. Відповідно, я почала шукати, що їм відправити, передати для допомоги. Мені дуже допомогло Кримсько-татарське товариство. Ми багато передали ковдр, тоді було холодно, це було дуже потрібно. І памперси, і дитяче харчування, і ліки. Те, що можна було, ми організували для передачі в Харків. Тоді це було дуже складно, навіть проїхати по трасі. Так, це було дуже небезпечно, і Харків був один з тих міст, який прийняв один з найважчих ударів. Яке у вас відчуття жити на чужині? Як ви створили, можливо, таку якусь спільноту, щоб почувати себе об'єднаними? Чи багато українок та українців живуть у Туреччині, а насамперед у Стамбулі, де ми знаходимося? Я вважаю, що так, багато живуть. І, до речі, перше, що я зробила, коли сюди приїхала, я знайшла наше українське товариство, зареєструвалася, і дитина в мене ходила до курсів української мови тут, бо я вважала на потрібне. Можу сказати так, що в мене працюють усі дівчата з України. Мені важливо, щоб були професіонали в нашій справі, бо це важка праця. Але усі з України. Марія працює реабілітологом-масажистом. Вона працює з дітьми з дитячим церебральним паралічем, з аутизмом, з дітьми із затримкою розвитку. Її золоті руки допомагають, відновлюють дітей. Війна змінила кожного українця. Як насамперед вона змінила вас? Що вона у вас відібрала назавжди і що подарувала, що відкрила нового? Як ви себе почуваєте інакше після 24 лютого? Війна дійсно дуже сильно змінила. Яскравіше за все це відображається в ідентичності та баченні себе. Хто я? Звідки я? Де моє коріння? Це вплинуло і на мою дитину теж. На жаль, це дуже боляче. Ми заплатили дуже високу ціну. Та продовжуємо поки що її. Так, продовжуємо її платити, на жаль. Але українські люди об'єдналися. Неважливо, де вони знаходяться. Я бачила, як деякі чвари, непорозуміння в один момент зникли, та всі почали збирати, допомагати, організовувати. Неймовірна сила об'єднання. Українці – то така нація з дуже багатьма традиціями. У нас є своя культура,
гастрономії, кулінарії, звичок, традицій, думок тощо. Яке ваше сприйняття українських традицій у контексті проживання у Туреччині? Почнемо, мабуть, з кулінарних пристрастей, бо краще борщу нічого, напевне, не буває. У нас вдома це блюдо досить часто. В турецьких школах є подання «Хто? Звідки? З якої області?». Моя дитина представляє Україну в цілому, нашу культуру, особливості, одяг, їжу і все, що пов'язане з цим. Так як ми усі знаходимося в українській громаді, всі намагаємось підтримувати один одного. Ви живете у Туреччині, але Україна – то ваш дім. За чим ви сумуєте з України найбільше? За всім. Розумію. Я сумую за всім. Я не відчуваю поки Туреччину як свій дім. Це другий дім. Але інколи у розмові мене питають – ти додому? А дім де? Звісно, в Україні. Я знаю, що у Дніпрі та в Україні залишається дуже багато ваших близьких. Що б ви побажали українцям? Я бажаю, щоб українці не втрачали сили духу. Щоб в них завжди був захист Всевишнього. Навіть ті українці, які мешкають за кордоном, вони неодмінно щось роблять для перемоги. Ми щось збираємо, передаємо. Ми українці усі разом. Дякую. Все буде Україна. Анна, познайомтеся, це Марія, про яку я так багато розповідала. Масажист, реабілітолог та дуже цінний спеціаліст нашого центру. Я вас вітаю. Дякую. Ми з України. Дякую. Я дуже багато про вас чула від Галини, що ви разом працюєте у цьому центрі. Я знаю, що ви масажист-реабілітолог. Людина у буквальному сенсі з золотими руками, яка повертає до життя маленьких українців. Розкажіть свій шлях. Як ви опинилися у цьому центрі у Стамбулі? В Стамбул я переїхала приблизно около 10 років тому назад. Розпочала свою приватну практику з дітками з ДЦП. Україна зараз переживає одну з таких найтрагічніших сторінок у своїй історії. Війна в Україні тримає вже дуже багато років, але оця страшенна дата, 24 лютого, вона назавжди змінила українців. Я раз з вами говорю, у мене мороз шкірою йде. Як ви зустріли цей день, як ви сприйняли новини з України? Ви знаєте, мені написала смс-ку моя клієнтка, мама дитини, з якою я працюю. Вона мені написала: «Марія, розпочалася війна, у вас бомблять». Я зразу відкрила інтернет, в такому шоці, почала читати, дзвоню зразу до сестри у Львів. Я кажу: «Що ти робиш?» Вона каже: «Я збираюся на роботу». Я кажу: «Та на яку роботу? Розпочалася війна». Я кажу: «Бомблять», я кажу: «Київ». Я в тобі передзвоню, і все, і тишина на цілий день. Я потім дзвоню, у мене дві сестри. Всім дзвоню, ніхто не відповідає. Було дуже страшно і дуже боляче, до сих пір дуже боляче. Ви самі з Західної України, власне, я зі Східної України. Звісно, Східна Україна переживає воєнні дії більш наближено. Я живу, власне, 100 кілометрів від лінії фронту, бачу цей весь жах, гелікоптери, швидкі прильоти. Це дуже-дуже важко. Люди, які живуть на Західній Україні, вони завжди були таким більш висококультурним, більш україномовними. На Сході трохи інше. Але зараз українська нація об'єдналася як ніколи. Такої згуртованості ми не бачили ніколи. Це якийсь гарний сюр, такий гарне поєднуюче коло, яке повинно навіки змінити Україну і довести всьому світу, що ми унікальні, ми ніколи нічого не віддамо.
ми один одного підтримуємо морально, духовно, морально. Моя мама дійсно, вона з першого дня, вона допомагає. Вона, значить, допомагає волонтерам, вона готує їду, вони там групами збираються, і там один день вони печуть пиріжки, то вони блінчики печуть, то вони котлети жарять. Тобто в такому плані, то вони, значить, носочки купляють. Тобто хто чим може, тим допомагає. Марія, ви самі зі Львова, то такий центр України, центр традицій, культур тощо. Ви за 10 років життя в Туреччині не забули мову та, напевне, не забули українську культуру. Як ви її підтримуєте? Розкажіть про те, що для вас українські традиції у Туреччині. Різдвяна вечеря – це саме головна, мені здається, традиція у нас в Західній Україні, в Західному регіоні. Це приготовлення страв, 12 страв перед Різдвом, на святвечір. Таку традицію ми підтримуємо. Також Пасху ми ходимо, святимо яйця в корзинці. Так. Українки та українці – то дуже боголюбна нація, дуже працьовита, талановита, креативна. Чи відчули ви, коли почали жити у Туреччині, якісь такі заборони, які не притаманні українському народу? Вам доводиться десь себе стримувати? Ви вродлива жінка, турчанки, вони також вродливі, але деякі покривають свою голову. Немає якихось таких забобонів, заборон, які вам, можливо, трохи заважають в іншій країні? Туреччина, хоча вона і мусульманська країна, але вона веде світське життя. Тут ніхто нікого не примушує. Хочете носити платок, покриваєте голову, хочете, можете роздягнутися, одягати короткі плаття. Ви носите короткі сукні? Ні, мені вже по возрасту, по віку не підходить. Та ладно, дуже молода дівчина. Яке ваше побажання українцям, вашим близьким, усім людям, які зараз живуть в Україні? Побажання віри. Віри в себе, віри в наш народ, в нашого президента. Чуть-чуть терпіння і дочекатися нашої перемоги, тому що вона буде обов'язково вона буде так. Оля, я тебе вітаю. Ми з України. Я знаю, що ти також. І, напевне, дуже приємно зустрічати людей з Дніпра, з Кривого Рогу, зі Львова, з Рівного. Дуже приємно. Як ти зустріла війну 24 лютого? 24 лютого був страшний день. Ми спали, в нас були свої плани. Ми з сином прокинулися від вибуху. Я не зрозуміла, що це, та ми знов лягли спати. Потім задзвонив телефон, і нам сказали, що почалася війна. Це був справжній жах. Ми не знали, що робити у той момент. До війни ви активно працювали у туристичному бізнесі. Може, саме тому вибрали Туреччину, бо вона дуже популярна була, чи то якісь інші причини? Я 15 років працювала у туристичній сфері. Була в багатьох країнах, але Туреччина – то моя любов, точніше, Стамбул. Я завжди відпочивала тут душею. Коли почалася війна і виникло питання, куди їхати, в мене не було сумнівів, що це буде саме Туреччина. Бо мені завжди хотілося тут жити, але не за такими гіркими обставинами. Коли під час війни я приїхала сюди, зрозуміла, що хочу додому, в Україну. У Туреччині ви вже створили достатньо міцне українське ком'юніті. Таке коло жінок, яких об'єднала війна, але любов до усього українського. Сили мені надає син. Я не повинна здаватися, повинна бути сильною, щоб він не бачив моєї слабкості. До того ж, в нас тут дуже багато українських дівчат з дітьми. Це те, що підтримує. Ми зустрічаємось разом. Цього дня чекаю я та моя дитина. Ми зустрічаємось раз на тиждень, і це надає нам сил жити далі. Ольга, я знаю, що ви займалися туристичним успішним бізнесом. І зараз ви у Туреччині продовжуєте чи якось на паузі? Які плани на майбутнє? Як бачите себе у своїй кар'єрі, праці? Так, я займалася туристичним бізнесом, та коли сюди приїхала, мені колеги пропонували продовжувати, але я розуміла, що тут буде дуже багато російських туристів, яких мені потрібно буде обслуговувати, бо це моя робота. Я не змогла переступити через себе та відмовилася.
зараз звучить азан, таке покликання до молитви. Але, напевно, це у 100 раз краще, аніж чути сирени та вибухи. Так, це дійсно краще, і це призивають до молитви, і ми сподіваємося, що вони теж моляться за нашу країну. Які у тебе плани на майбутнє? Я вчитель малювання за фахом, та вирішила тут і далі продовжувати рухатися у цій професії. Є українське товариство у Стамбулі. Я викладаю малювання українським дітям, які приїхали через війну. Це їм надає якийсь релакс. Хочеться чогось їм дати. Частинку України від себе. Що у тебе забрала війна і що вона тобі дала? Знаєте, що я хочу сказати? Коли потрібно було від'їжджати, брати з собою тільки один рюкзак, ти зрозумів, що все, що в тебе є, то не таке й важливе. Це може бути лише один рюкзак, і більш нічого не береш. Війна зібрала все. Мою роботу, мій дім, але надала сили. Ми стали сильнішими. Я тобі дуже дякую. Усе буде Україна. Я бажаю, щоб усі ми скоріше повернулися додому. Людмила, я вас вітаю. Ми з України. Ви також? Так. З якого ви міста? Я з Рівного. Хто ви за своїм фахом? Я викладач університету англійської мови та української літератури в Стамбулі з 3 березня. Як ви зустріли 24 лютого, один з найстрашніших днів в історії сучасної України? Ой, це було жахливо. Моя донька, якій 17 років, забігає до мене о 5 годині ранку і каже: «Мама, розпочалася війна». Я, власне кажучи, і не повірила її словам. Я подумала, що, та ні, вигадую, можливо, якісь фейкові новини чи щось на кшталт того. Але, зрештою, коли через годинку зателефонувала вчителька зі школи і сказала дітям не йти, не збиратися на заняття, все, ми зрозуміли, що розпочалася війна. Що робити, я не знала, тому що ми розгубилися. Через день почалися вибухи в аеропорту в нас, в Рівненському, і тоді ми прийняли рішення їхати. Людмила, я бачу, що у тебе дуже файна вишиванка. Мені дуже подобається. Вишиванка – то один із символів національної ідентичності, національної культури. Напевно, зараз Україна бореться саме за це. Або ми вистоїмо, або нашої нації не буде. Росія дуже багато століть намагалася стерти з лиця землі, але українці – то незламне. Яке твоє ставлення до української культури, до української історії? Бо ти викладач і, напевне, чимало знаєш. Звісно, нам є чим пишатися. В нас дуже глибока історія, в нас дуже сильна культура, красива. Гляньте, які наші майстрині талановиті, які вони креативні, творчі. Ну, українці – це сила. І кожен з нас транслює щось своє, щось особисте, те, чим ми відрізняємося від інших. А що саме ви транслюєте, як українка, яка знаходиться на чужині? Яку культуру ви підсилюєте? Яку позицію? Ви знаєте, я надихаюсь саме нашою культурою. Наразі я вже завершила 2 свої картини вишивання, які базуються на петриківському розпису. Перша картина має назву «Дерево життя», а друга – «Свічка віри», тому що віра – кожному з нас зараз вкрай необхідна. І те, що живить мене тут, це наша культура і віра в перемогу. Як сказав великий Шевченко, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і буде люди на землі. Люди, я знаю, що ти пишеш свої особисті вірші. Можу тебе попросити, щоб ти його зачитала для наших глядачів? Так. Немає миліше дому, отого, що за рогом. На пагорбі примостився, деревами й квітами вкрився. На заході сонце сідає, промінням скло обіймає. Погріти б замерзлі руки. Звільнити не можу. Ото є та найкраща емоція – звільнити.
Людмила, ти, як і багато українців, зараз не стримуєш сльоз. Що тебе надихнуло на створення такого вірша? Як радісна емоція може надихати, так і сумна, водночас гірка, це біль. І сум за рідним домом. І, напевне, через те, що іноземець не зрозуміє тої болі, ти можеш поділитися лише сам собою на папері, чесно, відверто, і трішечки полегшити цю біль. Але ми сильна нація, ми вистоїмо. Так. Що ти бажаєш українцям? Перемоги. І я вірю. Вірю, що буде перемога скоро. Тільки так. Сьогодні був неймовірний день. Тепле спілкування з українськими дівчатами, які живуть у Туреччині, підтримують одна одну. Талановиті, яскраві, вродливі, усміхнені. Бути серед своїх людей за кордоном – то справжнє щастя. Все буде Україна!